Стали відомі нові попередні дані щодо виборів керівників великих громад регіону. Проміжний висновок: в області відбувається поступова зміна політичних еліт. Багаторічним керівникам усе важче утримуватися на своїх посадах. Так, в Ананьєві перемагає представник «Батьківщини» Юрій Тищенко, який випередив чинного міського голову Павла Маковецького, що обіймав цю посаду з 2010 року. У Білгороді-Дністровському мером став депутат міськради Віталій Граждан, якого висунула ОПЗЖ. У Кодимській ОТГ перше місце посів депутат облради, власник фермерського господарства Сергій Лупашко. Він брав участь у виборах як самовисуванець. Чинний міський голова Володимир Склярук переобратися не зміг. Тарутинську ОТГ очолить фермер Сава Чернів. У Теплодарі переміг головний лікар міської лікарні, самовисуванець Олександр Чуйко. Михайло Жовнір, який заручився підтримкою «Слуг народу» та за два дні до виборів відкрив у Теплодарі газову котельню, залишитися на новий термін не зумів. Раніше стало відомо, що мером Арциза став Сергій Парпуланський, який переміг Володимира Міхова.